Біля польського парламенту не вщухають протести. Вже п'ятий день люди не відходять від будівлі Сейму. В день на мітингу було до сотні протестувальників, хоча ще зранку поліцейські відтіснили їх від установи, а вхід до парламенту забарикадували. Протести в Польщі тривають з минулої п'ятниці. Тоді депутати хотіли ухвалити закон, що обмежує доступ журналістів до Сейму. Ці правила мали б набути чинності 1 січня. І про ситуацію в польській столиці розповість наша колега, журналістка порталів «Наш вибір» та «Істбук.ю» Олена Бабакова, яка зараз перебуває в Польщі. Сьогодні, у вівторок, у понеділок, ситуація вже трохи втихомирилася. Під Сеймом є посилений кордон поліції, що польська влада тепер пояснює, як у зв'язку з останнім терактом у Берліні, що якби Варшава теж під загрозою, тому треба сил правопорядку більше у центрі. Президент Анджей Дуда пообіцяв, що перевірить п'ятничні голосування на їх відповідність справам. І пообіцяв також, що журналісти, їм будуть повернені їхні права щодо доступу до парламентарів. Однак, принаймні, з останнім вже бачимо, що обітниця не виконана. Сьогодні ті журналісти, які хотіли дістатися до Сейму, згідно зі старими правилами на одноденних перепустках, потрапити до сесійної зали на балкон, їм у доступі було відмовлено. Так що тут бачимо, що польська влада вже дуже швидко порушує обіцянки, які видавали буквально кілька годин тому. Зараз, взагалі, такий доволі спокійний період, ну, бо вже Різдво католицьке на носі, якби поляки готуються святкувати, це одне з найбільших свят. Ну і видно, що протестувати так відверто не хочеться ані владі, ані опозиції.